Цей пустир у Базалії у найближчу суботу мають освячувати під забудову нового Божого храму Української православної церкви Київського патріархату. Правитиме в ньому отець Роман, який зараз тимчасово проводить богослужіння в наданому районною радою приміщенні лікарні. Прихожан у цьому селищі в нього небагато, та священик впевнений, паства згодом знайдеться. Тільки от більшість православних базалійців проти появи в селищі Української церкви. У нас є одна церква, яка була канонізована в усіх вже скільки років. Їхня, вони ніде не зареєстровані ще навіть. Вони ніде. І вони вже беруть місце сьогодні строїти. Так емоційно сприймає новину жінка, яка співає в церковному хорі Свято-Успенської православної церкви Московського патріархату, де править вже чверть століття отець Михайло. І також планує будувати храм замість каплиці на кладовищі. Взяли ми перші на застройку церкви, бо в нас на кладбищі церква. Робимо проект, все як має бути. Нам дали землю і вже як я почав виготовлювати документи, давали мені кадастровий номер на землю. І тут вже то. І розклали на таку полку, що нам не треба, нам треба української Київського патріархату. Майбутні храми будуватимуть на відстані один від одного, але нетериторіальна наближеність стала яблуком розбрату між прихильниками та противниками появи в селищі ще однієї церкви. Якось так, знаєте, буде не бригатися всьому тому, що буде якась неповага до одного і до другого. Мені все одно, хто там буде ходити, ну наші прихожани, ми будемо туди, як би мені далеко, в мене церква тут буде та українська строїтися, я тут живу, але я буду йти за 3 кілометри, буду йти до своєї церкви і буду молитися тому Богу, якому мене похрестили, в якому мене повінчали, в якому мій батько служив, дід, прадід і все. Отець Роман у ситуації, що склалася, проблеми не вбачає. Ми не прийшли з мечем, тому що в Святому Письмі написано, хто прийшов з мечем, той від меча загине. Ми прийшли з миром. Ми живемо в демократичній державі, і кожен громадянин має право на своє віросповідання. У нас є православне віросповідання, українське православне віросповідання. Ми повинні маємо право на свою українську помісну церкву. Чи уживуться в одному селі два священики та їхня паства в двох храмах, прогнозувати не будемо. Хіба що вірити, в Базалії переможе здоровий глузд. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Теофіпольського району для інформаційного випуску.